Модернізація бібліотек – болюча тема для фахівців бібліотечної системи міста – не дає спокою можновладцям. Справа вбивств кременчуцького мера і судді – подробиці фінального засідання у стінах Кобиляцького райсуду. Олімпійські ігри 2021 у Токіо, як кременчуцьку дзюдоїстку Єлизавету Каланіну проводжали на змагання. Про події екватору робочого тижня говоримо далі. Ви дивитесь щоденник «Наш час». Вітаю! 32 нових випадки COVID-19 зафіксували на Полтавщині за минулу добу. Серед одужавших 86-ро продовжують боротьбу із недугою 877 осіб. Щодо міських статистичних даних, 15 червня на коронавірус захворіли 13 кременчужан. Серед них 10 жінок та 3 чоловіки. Всього в інфекційних шпиталях проходять лікування 36 пацієнтів. Стільки уваги до кременчуцьких бібліотек, певно, ще не було ніколи, бо знову таки саме про реорганізацію міської бібліотечної системи здебільшого говорили сьогодні на депутатській комісії, що покликана опікуватись питаннями освіти, молоді та культури. Вчора на президії градоправитель обіцяв, що депутатам про закриття частини бібліотек філій та переформатування храмів книги розкажуть детальніше. Власне, так і відбулось вже сьогодні, і перше, про що дізнались, пан Малицький, голів депутатських фракцій на учорашній президії ввів в оману. Про це і не тільки, дивіться у наступному сюжеті. Мова про звільнення як така не повинна йти. Ми говоримо зараз про те, що ми маємо штат, маємо людей, які працюють, і цих людей треба перевести відповідно на ті укрупнені хаби, про які ми говоримо. Але якщо ми говоримо про людей, які мають вже бути на заслуженому відпочинку, я з великою повагою, але там 73 роки, важко працювати вже. Ось так і вір нашому градоправителю, який, схоже, просто одурив і міських депутатів, і усіх наших глядачів. Бо, як з'ясувалось вже наступного дня, без роботи владники залишать не лише бібліотекарів пенсійного віку. У даному випадку, дійсно, ми будемо скорочувати людей. На сьогоднішній день у нас працює 189 працівників. Після реорганізації станеться 102. 38 працівників – це буде штатних посад, це буде скорочено по дитячій бібліотеці, 39,5 буде скорочено по дорослій бібліотеці. Там є люди, які пенсіонери, є люди, які підуть дійсно на працевлаштування через біржу. Серед іншого, пан Кондрашов повідомив, бібліотечна система, яку мер і команда хочуть знищити, працює у Кременчуці з 1974 року. І ось 2021 стане для міських храмів книги крайнім. У мерії розповідають, що прагнуть повністю переформатувати міські бібліотеки. Про це навіть підготували відеоролик. Але через якість онлайн-трансляції депутатської комісії бібліотека майбутнього має досить розмитий вигляд. Вітаю у бібліотеці майбутнього. У нашому мультипросторі буде цікаво і дітям, і дорослим. В публічній бібліотеці є клуби цікавих зустрічей, лабораторія читацького смаку, кінозал у бібліотеці, IT-студія, комп'ютерна азбука, квести, майстер-класи, клуб любителів іноземних мов. Втім, розмита і абсолютно нечітка не лише картинка відеотрансляції про майбутнє кременчуцьких бібліотек. Так само у мерії сьогодні не мають ані реальної програми переформатування, ані власних грошей на осучаснення бібліотек. Що відомо точно, управлінці-реорганізатори залишать читачам лише 5 бібліотек філії. На околицях же міста, виходить, культурні осередки міська влада знищить. Головний офіс Кременчуцької міської публічної бібліотеки розташовано за адресою вулиця Європейська, будинок 66/13. Працюють 5 філій. Проспект Лесі Українки, 13, кілька бібліотек по вулиці Суворовій. На правобережжі це філії за адресами вулиця Івана Приходька, 32 та вулиця Республіканська, 65. До речі, якщо мер напередодні переконував депутатів, що до міських бібліотек майже не ходять, то вже самі бібліотекарі сьогодні визнають – попит на книгу є. От лише останнім часом храми книги у місті просто кинули на призволяще. Не виділяють грошей ані на сучасні ремонти чи оснащення, ані на поповнення бібліотечного фонду. Ці всі аспекти ми вже закладали 5 років тому в програму соціологічного розвитку бібліотечної галузі. Тому депутати
ці пункти розписані? Ну, щодо автоматизації, щодо прикладної техніки, ремонт приміщень. На жаль, на цю програму не було виділено коштів. Те ж саме стосується поповнення і оновлення бібліотечних фондів. Ми потребуємо майже 50% заміни бібліотечних фондів, тому що потреба читальська, вона існує. Якщо практично не фінансували бібліотеки раніше, хоча вони потребували і не так багато грошей, зважаючи на інші мільйонні витрати посадовців, то де тоді візьмуть кошти на сумнівну бібліотеку майбутнього? Це питання від депутатки Горославець залишилось без відповіді. У 2019 році 775 тисяч, у 2020-му 450 і у 2021-му 367. Чи були кошти ці? Я просто до чого веду. Колеги, ми зараз як комісія будемо приймати рішення про реорганізацію, про скорочення, про нас переконали в тому, що це вимога часу, що вивільниться 12 мільйонів. На зараз ми не бачимо дорожньої карти і приблизного кошторису, скільки нам буде коштувати ця трансформація. І плюс на зараз програма розвитку бібліотек практично не фінансується. Так само незрозуміло, чи підвищать після скорочення кількох десятків бібліотекарів заробітну плату їх колегам, яким пощастить залишитись. Пан Кондрашов підтвердив, що надбавками бібліотечних працівників таки обділяють. Не виплачу. Це виділяє. Стаж роботи на нашому платиться, але 50% виплачується в розмірі 2-3-5%, тому що немає на це фінансування. Що ще пролунало цього дня на комісії, на закритих понад 10 бібліотеках-філіях місто заощаджуватиме близько 12 мільйонів гривень на рік. Це загалом і на 77 бібліотекарях, і на комунальних послугах тощо. А тепер для порівняння. Якщо порахувати, то утримання усього лише 9, але ВІП-чиновників Кременчука платникам податків обходиться біля 5 мільйонів гривень на рік. От лише пересічну громаду про те, хто і що для неї важливіше, можемо запитати тільки ми. Влада міська вирішила, що місто бібліотека, ця там 10 бібліотек не потрібні. От що думаєте? Як це не потрібно? Ну, тобто, читачів мало. Це влада нам не потрібна. Потім... Бібліотека нам потрібна. Ми працівники бібліотеки філії номер 8 для дітей. І наша громада, місцеві жителі дуже обурені тим, що відбувається зараз ситуація з бібліотеками міста. Ну, ми чуємо, що нашу бібліотеку хочуть взагалі закрити і залишити і учнів, і дітей, і людей похилого віку, які відвідують бібліотеку, залишити без можливості брати, читати книги. До нас приходять багато людей похилого віку, які живуть тільки читанням. Багато дітей, дитячий садочок 60-й і одна школа 16-та, гімназія. Усі діти приходять до нас читати. Хочу сказати не тільки як читач цієї бібліотеки, а й вчитель початкових класів. Я дуже засмучена планами міської ради закрити нашу бібліотеку, адже вона єдина велика бібліотека у нашому районі. Вчителі докладають дуже багато зусиль для того, щоб прищеплювати любов дітей до друкованої книги. Звертаємося до місцевої влади з проханням залишити на цьому районі, на першому за насипу, хоч якийсь єдиний, у нас зараз це єдиний центр, такий культурний і розважальний, і пізнавальний, і навчальний. І у продовження знову-таки про владні пріоритети. Зокрема, про те, що гроші на власний піар завжди знаходять, а ось вже на дітей, виходить, немає. На вчорашньому засіданні президії депутатка Горославець прохала своїх колег на найближчій сесії, що відбудеться 30 червня, підтримати її ініціативу щодо започаткування безкоштовного проїзду у громадському транспорті і для кременчуцьких старшокласників, оскільки 10-11 класи залишили не в усіх навчальних закладах. Діти змушені їздити тролейбусами і маршрутками платно. В цій програмі я пропоную виділити кошти, ну і взагалі унормувати. Це недопрацювання, про яке я виступала вже із запитом на сесії, про те, що учні 10-11 класів повинні мати безкоштовне перевезення за рахунок міського бюджету, тому що ми реорганізували шкільну систему.
систему, занурювати рахунками, ну і ми з департаментом радилися, і з освітою, і з соціального захисту. На це необхідно для того, щоб з 1 вересня ця норма діяла приблизно 300 тисяч гривень. Ну, трошки більше. 300 тисяч. Але, судячи з відповіді, отриманої від владників та, власне, мерської реакції на таку пропозицію, управлінці міста виділяти гроші на безкоштовний проїзд для школярів не збираються. Бо така провладна пропагандистська безкоштовна газетка градоправителю ІКО значно важливіша. І не тільки для того, щоб піаритись там у всій красі та читати про себе добрі оповідки. Виявляється, з тієї ж газетки наш мер особисто черпає інформацію про городництво. Саме для цього, виходить, платники податків оплачують мерське кольорове видання за 9 мільйонів бюджетних гривень. Я вже неодноразово звертаю увагу, що, можливо, нам варто економити на газеті «Кременчуцькі новини», яка має 16 сторінок повну друку. Можливо, зробити її чорно-білою та трошки меншою за умисою. Леся Олексійовна, я ваш юмор дуже ціную, ви дуже, знаєте, так правильно кажете, але читати щось вже треба, да? Закінчимо. Ми ж бібліотеки скорочуємо. Ні. Навпаки, я пропоную... Ми ж бібліотеки скорочуємо. Ну, Віталій Олексійович, якщо ви вважаєте, що треба дитячий куточок бабушкам і сканворд обов'язково кольоровий, не обов'язково бабусям писати інструкцію, як посіяти на балконі кріп і петрушку. Чого? Тут колега один є, бачив, коли я сам особисто редиску саджав, ну і що? Да. І нормально. Ну, ви ж зорієнтувалися, що треба зернятко в землю покласти. От я цього не знав, в мене вона, знаєте, пішла в бадилля. Я ж її отак сіяв, а треба було от зернятко в зернятко. Якби прочитав газету «Кременчуцькі новини», посіяв би правильно. Нагадаємо, тільки вчора Віталій Малицький, практично насміхаючись над тими, хто поважає паперові видання, привселюдно пояснював і навчав челядь, як конче необхідно впроваджувати новітні технології і користуватися електронною базою інформації. В 989 році могло бути, але в 2021 вже ні. Зовсім інші історії мають бути. А ми з кубіка намагаємося напільникам щось там зробити. Це минуле тисячоріччя. Ларіса, ви на флібусті от буваєте? Я можу завершити. Ні, от скажіть, ви заходили коли-небудь? От те, що Віталій Юрійович каже. Давайте популяризувати оці сервіси і буде зовсім інша історія. Отже, сам виходить таки читає бумажняну порадницю або, знову ж таки, водить народ в оману. І до новин зі стін Кобиляцького районного суду. Судді, якого наприкінці минулого тижня вдруге взялись за розгляд кременчуцької справи стосовно двох вбивств мера міста та судді. І в авральному режимі, в день, коли саме добігали кінця терміни тримання трьох кременчужан неволі, зробили все, аби лише люди, провини яких довести не можуть майже 7 років, залишались за ґратами і надалі. Ну а вже вчора саме усунулися від розгляду справи. Чому так? Дивіться далі. Отже, минулої п'ятниці трійко кобиляцьких суддів, двоє з яких вже брали участь у розгляді цієї ж справи майже 4 роки тому, і яким просто таки у авральному режимі минулого тижня призначили справу наново, взялися до роботи. Аби, схоже, лише продовжити багаторічне фізичне та моральне катування неволею. Чим, власне, порушуючи права підсудних, зокрема на захист, судді і скористались наповну. Відзасідавши буквально із самого ранку і до пізньої ночі. Ну а вже вчора від сторони захисту пролунали нові клопотання про відвід усій колегії суду. На стадії підготовки справи до розгляду суддя Макарчук усунувся від відкладених на нього обов'язків, внаслідок чого суддя Назарьова, не маючи на те законних повноважень, на власний розсуд, за власним підписом, направила вимогу до установи виконання покарань про конвоювання обвинувачень до Кобиляцького районного суду, виключаючи дотримання права обвинувачень на участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Тим самим, наслідок бездіяльності головуючої відсутності необхідного досвіду судді Назарьова, суддя Макарчук забезпечив катування обвинувачених шляхом перевезення в нелюдських умовах на значну відстань та їх катування на протязі 15 годин знаходження в скляному боксі, в першу чергу Крижановського, який нещодавно знаходився в реанімації з причини тяжкого перебігу хвороби на ковід і не одужав. Не маючи необхідного досвіду та компетенції, суддя Макарчук
не володіючи знаннями і навиками головуючої судової колегії при розгляді кримінальної справи, не вжив встановлених законом статті 342, 324 КПК України, заходів з приводу неявки в судове засідання захисника обвинуваченого Куника адвоката Кияшка, не встановив, чи був захисник повідомлений своєчасно та належним чином про дату і час судового засідання, не поставив питання можливості початку підготовчого засідання без участі захисника на обговорення. Підали сумніву адвокати і незалежність головуючого судді Макарчука та судді Назарьової, які сіли за суддівські крісла лише майже рік тому. І ті, на переконання захисників, схоже, що повністю перебувають під прямим впливом іншої судді із трійки колегії Тетяни Тесленко, яка вже розглядала кременчуцьку справу, ну а нині, схоже, ще й негласно перебрала на себе повноваження головуючого в справі. Щодо залежності та некомпетентності судді Макарчука та Назарьова. Згідно відкритих даних ресурсу судової влади України, вказані судді призначені на посаду суддів районного суду в червні 2020 року, тобто здійснюють правосуддя загалом менше одного року. Згідно відкритих даних Державного реєстру судових рішень, вказані судді мають незначний досвід розгляду кримінальних правопорушень, кримінальних проступків та злочинів на великій або середній тяжкості. Вказані судді взагалі не мають досвіду розгляду кримінальних справ, обвинувачених за вчинення тяжких або особливо тяжких злочинів, не мають жодного досвіду розгляду справ у складі судової колегії суду присяжних. Ця справа, яка є справою найбільшої складності, не є справою для тренування молодих суддів. Значна відсутність досвіду та необхідність навичок привели до грубих порушень процесуального закону. На стадії підготовки справи до розгляду та під час судового засідання 11 червня 2021 року. Суддя Макарчук підкорився своїм діям судді Тесленка, яке прибрала на себе повноваження головуючої судді, почала вчиняти одноосібні дії, на які вона не має законного права, керування ходом судового засідання, викладення протокольних рішень колегії за дорученням в лапках головуючого, надання дозволів на приєднання учасників до судового засідання після його початку. Відтак, як переконані адвокати, дії та поведінка судді Тесленко прямо вказують на підігрувані нею стороні обвинувачення. Вважаю, що суддя Тесленка продемонструвала в ході судового засідання 11 червня особисту неприязнь до мого підзахисного мильника, колеги, захисника Лазоренка та в цілому до сторони захисту. Це виявилося, зокрема, у відверто зневажливому способі спілкування в судовому засіданні, напівлежачи на столі, іронічно посміхаючись або шляхом перекрикування виступаючого учасника процесу. Ця поведінка судді Тесленка демонструвала її бажання у будь-який спосіб виконати стороннє завдання щодо незаконного продовження тримання під вартою обвинувачених. Власне, піддали сумніву адвокати неупередженість судді Назарьової. Із тих підстав, що та під час попереднього розгляду справи у 2015 році була ще помічницею судді, а проте приймала активну участь в розгляді справи, формувала справу та спілкувалася як з присяжними, так і зі стороною обвинувачення. Що підтверджують відеозаписи судових засідань кількарічної давності, які переглянули цього вівторка. На кожному відео суддя Назарьова знаходилася на цьому місці. Біля неї знаходилися два запасних присяжних, з якими вона мала спілкування. Біля неї знаходилася секретар судового засідання Логвиненко. Тут знаходився прокурор Москаленко і прокурор Рева. Вона мала позапроцесуальне спілкування як з присяжними, так і з прокурорами. І це зазначив Мельник Олександр Олексійович. Мало того, вона мала позапроцесуальне спілкування з потерпілим Лободенко Станіславом Григоровичем і зі Шляговою Ольгою Олегівною. При цьому вона була присутня під час допиту всіх свідків, під час допиту спеціалістів, під час допиту експертів. Мало того, вона була присутня під час дослідження всіх письмових доказів. І не тільки письмових доказів. У свою чергу вже Олександр Мельник та його захисники заявили підозру про особисту помсту обвинуваченим з боку Кобиляцького райсуду через оскарження Олександром Мельником дій Кобиляцького суду, які, нагадаємо, призвели до порушення презумпції невинуватості. Мельник за результатами проведення 11.06.2021 року підготовчого судового засідання стверджує і заявляє про особисту помсту щодо нього зі сторони судді Назарьової і судді Тесленко, які не заявили собі самовідвід, а продовжують розгляд справи та в першу чергу ухвалили рішення про продовження свавільного тримання під вартою за те, що він визнав в судовому порядку під час розгляду цивільної справи винними Кобиляцький районний суд, а як наслідок його працівників, так як недостовірна інформація була поширена на офіційному веб-сайті суду, визнав винним голову суду Омельченко за поширення недостовірної інформації, якою було порушено відносно нього презумпцію невинуватості. А тому, на його думку, це помста ще й в угоду голові суду Омельченко.
Повернувшись із нарадчої кімнати, суддівська колегія врешті-таки задовільнила клопотання адвокатів про відвід суду. З причин – рішення апеляційного суду від 2017 року про порушення Кобиляцьким судом презумпції невинуватості. Хоча на переконання адвоката Олега Миронова, судді від самого початку за таких обставин самі мали заявити собі про саме відвід. А проте, схоже, суд, беручи повторно до себе розгляд цієї справи, мав на меті лише одну ціль. Коли суду потрібно було вкрай на останній день, 11 червня, продовжити запобіжний захід, вони відхилили всі ці доводи, послались формально на те, що у них немає текстів цих рішень. Хоча рішення опубліковані, ці факти суду відомі, він як відповідач, цей суд, отримав ці рішення, як сторона у справі. Тобто ці обставини достеменно суду були відомі, тим не менш суд, знаючи, що не може розглядати цю справу, все ж таки об 11 годині ночі ухвалив оці рішення останнього дня про продовження чергове продовження тримання під вартою. І тоді не могло взагалі ніяких бути підстав для відводів. Щоб ми не заявили, все не є підставою для відводу. Зараз, коли продовжили, виконали завдання, продовжили запобіжний захід, подивились по-іншому вже на цю обставину. Відтак, як переконаний адвокат, від самого початку повторного розгляду справи Кобиляцьким судом всі рішення колегії були цілком незаконними. Це означає що? Це означає те, що суд, який продовжував в такому шаленому темпі запобіжний захід, він був незаконний від самого початку, тому що суддям, яким стало відомо про підстави відводу, вони відразу повинні використати ці підстави і задовольнити відвід або подати заяву про самовідвід. Але ми бачимо, що в даному випадку є також і тиск з боку апеляційного суду. Тож нині апеляційний суд Полтави вкотре буде вирішувати питання, в якому із судів області кремешуцька справа врешті знайде своє пристанище. Про те, чи відбудеться те такими ж авральними темпами, як те було із Кобиляцьким судом, адвокати піддають сумніву. У нас на протязі 24 годин справа могла знаходитись в одному районному суді, потрапити до апеляційного суду і до кінця 24 годин потрапити до іншого районного суду. Таким чином відбувалось додержання документообігу в цій кримінальній справі. Зараз такого, я вбачаю, вже не буде, оскільки продовжили на 2 місяці, можна вже спокійно його направляти до іншого суду, вже не в такому режимі. Це все фактично є підтвердженням ненормального відношення державної влади, судової влади загалом до цієї справи. 15 червня у Всесвітній день фотографії природи у стінах Інституту розвитку відбулася урочиста зустріч з кременчуцькими фотографами, учасниками фотовиставки у Польщі. До об'єктиву переможці фотопроєкту потрапила не тільки природа, а й кременчуцькі парки, сквери, вулиці й околиці. Роботи кременчужан, серед яких як професіонали, так і аматори, вже прикрашають виставки у Бидгощі та Торуні. Як чествували переможців у наступному відеоматеріалі. Соняшникові поля, річкові пейзажі – об'єкти культурної спадщини. Із сотен художніх фотографій за кордон потрапили кілька авторських робіт кременчужан. Добірка світлин має більш ніж естетичний контекст. Фотокартини презентуватимуть Кременчук за його межами, подорожуючи європейськими країнами. Крім Літуса і Решмельцона, виставка проходить ще і в Бидгощі, і в Торуні. Під час виставки свят «Очами молодих». Ну, то така є взагалі велика виставка, і там є наша експозиція. Фотоконкурс проходив за співпраці із Кременчуцькою художньою галереєю до 450-ї річниці Кременчука від першої письмової згадки. Серед фотографів, яких відзначило журі фотоконкурсу – вчителі, школярі, студенти, підприємці – усі справжні поціновувачі фотомистецтва. Участь у такій виставці взяли десятки людей, але відібралися кращі роботи із сотен фотокартин і намагалися відібрати і природні ландшафти, і красиві стани, такі настроєві, і впізнавані місця Кременчука, які презентували. І в результаті вийшла прекрасна виставка кількох авторів. До когорти найкращих потрапили й світлини наймолодшої учасниці інтернаціонального фотопроєкту. Я участвувала в конкурсі фотографії міста. Я сфотографувала сквер
Бабаева, городской сад. Какие-то смешные эмоции, очень радостно, как-то неожиданно, что я смогла выйти на такой уровень в плане своих фотографий. Визначити кращі роботи із сотень журі було складно, адже всі представляли собою маленькі шедеври. Взагалі багато робіт зацікавили, але може, ну, в силу того, що я трошки такий романтик, мені подобаються саме краєвиди природні і робота, якщо я не помиляюся, Ігоря Міщенка, де хвилі Дніпрові під час буревію в такому колориті, жовтавому, наче це бурштин, а не вода. Настільки красиво, настільки гарно, настільки мистецько знято, що я думаю, що цей образ, він залишиться не тільки в моїй пам'яті. Нагадаємо, фотовиставки за участі кременчуцьких митців успішно було презентовано у 4 містах Ізраїлю, Литві і Польщі. У найближчих планах – організація виставки світлин талановитих кременчужан на місцевому рівні у стінах художньої галереї. Якщо мистецтво якісне, воно здатне крізь віки транслювати інформацію і енергію від справжніх художників. Таку думку висловили нашим кореспондентам дві чудові місткині, виставку живопису яких було відкрито днями на першому поверсі міського краєзнавчого музею. Тетяна Шуляк та Інна Мосієнко позачергово порадували кременчужан своїми роботами. І ми теж не змогли пройти повз. Анна Плаксій далі. Експозиція – це дуже тонка річ. Робота може звучати, вона може співати, вона може мовчати, вона може кудись сховатися в куток. Тобто це тонка рівновага всіх елементів. Це виставка. 25 загалом живописних робіт. То як підсумок за останній рік життя і праці, наголошують обидві художниці. Це може здатися дивним, але виставка не має окремої відповідної назви. Це просто виставка живопису. І нагода кожному глядачеві самому дати їй подумки ім'я. Тим більше абстракцію розуміє кожен по-своєму, зазначає Тетяна Шуляк, і треба навіть мати деякий досвід до того розуміння. Абстракція, вона дуже подібна до якоїсь музичної імпровізації, коли ти починаєш там. Звичайно, от, ну, людям здається, ну що це такі там каляки-маляки, да? що там його писати, дитина не пише. А насправді абстракцію писати дуже-дуже складно, тому що я пишу абстракції з 2009 року, тільки зараз я зрозуміла, що щось воно так виходить. Як виникають такі роботи, з цього особливого секрету художники теж не роблять. Це наче розчинення в особливому вимірі, кажуть вони. Художники – щасливі люди, тому що вони живуть в стані якогось постійного натхнення, постійного кайфу. Коли ти щось робиш, воно тобі в кайф. Це як інший вимір. І Тетяна Шуляк, і Інна Мосієнко дуже люблять подорожувати. Без цього, кажуть, митцеві взагалі не можна. Образи міст і містечок, де побували, приходять на полотно іноді навіть через роки. Ну а вже своєрідні пейзажі – то дійсно невичерпне джерело емоцій і натхнення. І тут навіть назв особливих підбирати не треба. У мене дуже багато на виставці робіт, які мають одну і ту назву. Я її не змінюю так навмисне. Назва робіт «На Дніпрі» – це цілий цикл. І хоча роботи з року в рік різні, і трошки змінюються вони, змінююсь я, маю на це право, вони теж мають. Але назва залишається така, бо це наш Дніпро, це наш кременчуцький куточок Дніпра, який я бачу, який я відчуваю, який я люблю. На урочисте відкриття до музейної галереї 11 червня прийшли найбільш близькі по духу шанувальники – рідні, друзі, колеги-викладачі з художньої школи. А директорка закладу навіть припустила перетворення зали з експозицією на такий собі навчальний клас для майбутніх майстрів олівця і пензля. Виставку створили педагоги, то я думаю, що тут прямо можете заняття проводити для дітей. І дякую вам, шановні друзі, шановні колеги, за таку чудову виставку. Що у житті художника є надзвичайно важким? Тетяна Шуляк вважає, що це неможливість робити виставки. Тому радісна звістка про раптом вільне вікно для презентації своїх робіт у напруженому розкладі музею просто ощасливила обох мисткинь. О, мій любий глядач!
просто дивись, просто прийди і дивись, просто знаходь для цього час. До речі, варто зазначити, у Інни Масієнко є ще одна нагода сьогодні бути щасливою. Одну з її картин відібрано для виставки у Лондоні. Нещодавно я пройшла складний відбір до лондонського арт-бієнале, і моя робота без перешкод, як це не дивно, дісталася вже Лондона, вона вже в галереї. Виставка відкривається 30 червня. Тож побажаємо талановитим нашим художницям натхнення і нових виставок, а глядачеві – задоволення від побаченого. Виставка працюватиме на першому поверсі музею щонайменше місяць, а на початку липня ми ще раз здивуємося багатогранному світу мисткинь у програмі Надії Ярової «Світ талантів». Трохи більше місяця залишається до старту Олімпійських ігор 2021 у Токіо. У кошику української збірної із дзюдо 7 ліцензій. І вперше в історії обласного дзюдо олімпійську путівку отримала наша землячка – 26-річна кременчуцька спортсменка Єлизавета Каланіна. Дзюдоїстка йшла до мети майже 2 роки. На урочистій церемонії проводів побувала наша знімальна група. За її плечима серія цілодобових виснажливих тренувань. Та не лише відмінною фізичною формою єдиною. Однією з умов участі в Олімпійських іграх 2021 стала вакцинація. За словами тренера, цей етап пройдено. Єлизавета Каланіна готова їхати на Олімпіаду. Приємно і, скажімо, іспитую гордість за те, що перший раз в історії обласного, скажімо, дзюдо, даже если взять у нас развитие дзюдо еще с советских времен, независимой Украины, у нас никогда не было участника Олимпиады. То есть это у нас первый участник Олимпиады, скажем, по дзюдо. И очень приятно и, еще раз повторюсь, испытываю гордость за то, что мы непосредственно приложили к этому свое, скажем, ум, знание, упорство. І маємо цю ліцензію. Для України дзюдо – не дуже медальний вид спорту на Олімпіаді. Щодо, власне, Полтавщини, у скарбничці наших дзюдоїстів не вистачає 2 нагород – з чемпіонату ігор серед дорослих і, власне, олімпійських. Все може змінитися у Токіо. Перемоги кременчуцькі дзюдоїсти сьогодні бажали як на рівні міста, так і області. Пишаюся і по-материнськи пишаюсь, що у нас в Полтавській області є дзюдоїстка. Ти перша дзюдоїстка, яка поїде на літні Олімпійські ігри. Я тобі бажаю тільки перемоги і тільки успіху. Ліза, ми впевнені в твоїй перемозі. Ти сильна, ти побідиш. Ну, ті київляні, які їдуть з тобою, це, да, дійсно, наша національна збірна. Ну, хотілося б, щоб ти в ній була лідером і ти була лучшою. Важливість історичного моменту підкреслили й колишні спортсмени, а тепер тренери, які не з чуток знають, що таке олімпійський відбір. Це моя незбувшаяся мечта. Я везде був, а от на Олімпіаді – ні. Я желаю вам, ребят, без травм, і желаю вам здоров'я, і желаю всього самого найкращого. От те, що ви наметили, пусть зірки стануть, ми будемо тримати кулаки. Кременчуцька олімпійка у свою чергу наголосила, що у подальшому налаштована на боротьбу та прагне перемоги. Боротьба тяжкою для мене було багато, і побіди, і поражень, і травм. Хочу сказати, що залишилася тільки фінішна пряма, це підготовка і вже непосередньо виступ на Олімпійських іграх. Хочу сказати, що приложу максимум зусиль і в першому, і в другому, щоб показати достойний результат. Вже 21 червня спортсменка їде на тижневий тренувальний збір до Словаччини, після чого 5 липня стартують збори нашої збірної на Олімпійській базі у Конча-Заспі. Виступ кременчуцької дзюдоїстки на Олімпіаді у Токіо відбудеться 30 липня. Вболіваємо за нашу спортсменку і бажаємо олімпійських перемог. Нехай перемогами увінчаються будь-які розпочаті справи. Про синоптичні настрої четверга вже за мить. Я прощаюся з вами до завтра. Щасти! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». До вихідних на усіх морських курортах України буде дуже літня погода з денною температурою до плюс 29. Тепер більш детально про погоду в містах.
17 червня у четвер на заході країни у Львові ранок буде безхмарним. Однак погода зміниться вже у середині дня, і небо у Львові покриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. На стовпчиках термометрів має бути від 12 вночі до плюс 25 тепла в день. Студія масажу та косметології Мухортових – понад 8 видів масажу обличчя, косметологічна допомога з акне та шкірою курця, з ендовіковими проблемами шкіри з ефектом печеного яблука та куперозом. Скажіть «ні» ін'єкціям. Студія масажу та косметології Мухортових – про кожного з вас щоденна турбота. В цьому наш принцип та наша робота. Готель «Кремінь», офіс номер 116. І про метеоумови на півночі країни. У Києві з самого ранку погода буде сонячною, але увечері небо затягнуть хмари. Опади не передбачають у столиці на термометрах від плюс 18 до плюс 28 в день. Щодо синоптичної картини на півдні країни, в Одесі зранку і до самого вечора небо буде приховано за хмарами. На зміну дощу, який почнеться після обіду, увечері прийде дощ з грозою. Повітря за добу прогріється до позначок плюс 16 та плюс 22 максимум. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові похмура погода буде триматися не весь день. Увечері небо очиститься від хмар, дощ не передбачають. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 18 до 27 тепла. Щодо погоди у центрі країни. Завтра у Полтаві хмари, що панували на небі весь день, увечері заберуться геть. Без опадів стовпчики термометрів зафіксують 17 та 27 градусів із позначкою плюс. Ювелірний магазин «Султан» пропонує ексклюзивний асортимент нових колекцій, виробів ручної роботи та з натуральними каменями. Також ви можете продати своє срібло і золото за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ми не підвищуємо ціни, ми даруємо знижки. Телефон 098 043 28 82. Далі про метеоумови у Кременчуці на 17 червня. У четвер день буде хмарним. Вранці хмари займуть своє місце під сонцем і не залишать його до самого вечора. Але тимчасові прояснення будуть. Дощі не передбачають. На термометрах вранці побачимо від 18 до 22 тепла. В день повітря прогріється до позначок плюс 24 та плюс 27. Увечері температурні показники сильно не знизяться. Має бути до 25 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-східний до 6 метрів за секунду.